Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 грудня, понеділка. Сьогодні у випуску. Боротьба за світло триває. Сумиобленерго готове переглянути графіки відключень. Літня жінка загинула під колесами маршрутки у центрі міста. На Сумщині вперше провели експертну виставку кролів. Боротьба за світло триває. Сумиобленерго готове переглянути графіки відключень, натомість сумчани продовжують мітингувати. Це вже друга спроба людей таким чином добитися справедливості від надавача послуг. Цього разу в ситуацію втрутився мер. Відключати світло довше, ніж на 2 години поспіль, не будуть. Про це повідомило керівництво Сумиобленерго під час зустрічі з журналістами. Оскільки віяльні графіки заборонені міністерством, аварійні вирішили підкоригувати. У нас було 2 проблеми, як то кажуть. Одна проблема – то, що декілька разів було більше 2 години, а друга проблема – це, що одних вимикає, других – ні. Сьогоднішнього дня ми вже графіки робимо так, що більша кількість людей буде брати, споживачів буде брати участь в обмеженні. Сьогодні можемо обіцяти, що підряд більше ніж 2 години ніхто не буде вимкнений. Будинки, які з'єднані мережею з об'єктами життєзабезпечення, раніше не вимикали. Тепер у Сумиобленерго готові це робити в ручному режимі. Економити Сумщина буде за рахунок збільшення одночасно відключених споживачів. На сьогоднішній день ті графіки готові, і їх внедрення поможе сократити час єдиноразового відключення одного потребителя не більше 2 годин. При цьому це не 2 години в сутки, а продовжительністю 2 години. Затем 2 години електроенергія може бути, потім вона ще раз може відключатися. Про обіцяні зміни сумчани поки не знають. Ті, хто найбільше обурений темрявою, знову вийшли мітингувати під стіни Сумиобленерго. Цього разу серед натовпу побільшало дітей. Нам можна готувати їсти, нам можна нічого робити без світла. А що ти робиш, коли нема світла? Я сижу на дивані. Буває гуляю, буває просто мама спить, а я сижу. Дорослі ж нарікають на холод, голод та несправну техніку. По 10 часов нету света, 2 маленьких дітей. Старший учиться в школі, приходять уроки, виходить, що зможемо, то поучимо. І в нас немає ні води, ні опалення, тому що автономне опалення, ні світла, нічого, тобто відключені по повній. Щоб був якийсь в них графік відключення, не так, як їм захотілося. І вони ж відключають постійно один і той же район. Є ж такі райони, що взагалі не відключають. От за цю несправедливість ми сюди й прийшли. Після обговорень у тісному колі люди рушають ближче до стін Сумиобленерго. Що, спеціально для того, щоб розрив був, що ли? Давайте директора сюди! Саме головне, давай сюди. Давайте, відкривайте двері. Відкривайте. Вийду, до вас зараз вийду. За кілька хвилин виходить технічний директор підприємства. Отключения будут производиться по несколько раз в день, но в общем одно отключение не более 2 часов. Объясняю еще раз. За один раз не более 2 часов завтрашнего дня. Протягом кількох хвилин мітингувальники засипали керівника питаннями, без можливості дати на них відповідь, аж поки у натовпі не побачили мера. Шановні, смотрите, сьогодні ви знаєте, да, що ми вчора збирали, ми збираємо, кожен день збираємося і зіставимо цього питання. Ми кожен день телефонуємо на Київ, ми кожен день телефонуємо їм і ми кожен день телефонуємо на Прокофєва. Ситуація... Шановні, вас же турбує питання не чому, а що робити вже. Міський голова з кількома активістами йдуть домовлятися з керівництвом Сумиобленерго. Решта лишається чекати. Під крики та відчайдушні спроби потрапити всередину сумчани проводять більше години, поки не повертається мер. І тепер, коли будуть відключати одну групу, відключають, то у нас буде резервна мощність на 17 мегаватт, яку можна буде відключати. Тобто не буде відключення, що відключили одним і на весь день. Поки що, зараз ми вийшли з цієї будівлі і залишається така можливість. Це 2 через 2.
Окрім цього, великі підприємства планують перевести на нічний час роботи, а будинки з автономним опаленням та електроплитами вимикати в ручному режимі. Оновлені графіки відключень мають доопрацювати та викласти на сайті «Сумиобленерго». Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Вихідні у Сумах пройшли майже без відключень світла. Такі дані у міського голови. Він переконаний, це результат протестів городян і звернення виконкому до Міністерства енергетики. Також на апаратній нараді розглянули питання соціальної допомоги населенню, призводу лав Збройних сил і загрози, що несе тонка крига. Апаратна нарада почалася оптимістично, відключень світла у вихідні дні майже не зафіксовано. Міський голова вважає, що це свідчить про стабілізацію ситуації. Якщо б не звернули увагу, якщо б люди не вийшли, якщо б ми не почали збирати виконкому і звертатися, якщо б по всій країні це не прозвучало, то я думаю, що так би сиділи б олігархи свої, ну далі не буду продовжувати, непопулярна лексика далі йде. Натомість заступник мера говорить, його будинок вимикали у суботу, хоч і ненадовго. Відключили в суботу на 2 години, нормально. Ну не на 9 годин. А ти до лісу мовчить, я думаю, навіть вас не включають уже. Далі більше про аварійне відключення світла наперебій доповідають освітяни і медики. Очільник міського центру зайнятості взагалі отримав повідомлення про можливе відключення світла під час наради. А сумчанка, присутня на апараті, вимагає не залишати без світла відділення Ощадбанку, бо страждають пенсіонери. Так, все. Я думаю, цю тему після КЧС всі питання. Інша ситуація з опаленням. Станом на понеділок усі будинки з теплом. Скарг від мешканців щодо температурного режиму не надходило. Тим часом люди звертаються за компенсацією витрат, пов'язаних із подорожчанням житлово-комунальних послуг. Розмір компенсації – це різниця між розміром за комунальні послуги в межах норм споживання з урахуванням пільг і субсидій після підвищення цін і тарифів на комунальні послуги та розміром відповідного платежу до підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. До управління звернулося 458 сімей з цього питання. В результаті була призначена компенсація 357 сім'ям на суму 118,7 тисячі гривень. Я дивлюсь, що все-таки компенсація нарахована тільки 0,3% сімей. Це дуже маленький відсоток, але в принципі ж кажуть, що в нас же ж багато малозабезпечених. Заслухали міського військового комісара. Він розповів про результати осіннього призову на строкову військову службу. Інформація невтішна, явка дуже низька. Це про недосконалість законодавчої бази, бо неявка до військового комісаріату є адміністративним правопорушенням. А також дуже велика міграція. Люди, які не мають роботи, мігрують по всій Україні і навіть за рубіж. Це і в Росії дуже багато. Ой, не треба, Ігор Борисович, ну не треба. Не кажіть, бо знімають вже камеру. Не кажіть цього, будь ласка. Продовження звіту викликало у міського голови та його заступника шквал емоцій. Виявилося, що під час останнього призову до лав Збройних сил не відправлено жодного юнака, хоча призвано було 29. Скажіть, чому не на строкову службу не відправлена жодна людина? Чому жодна людина не відправлена на строкову військову службу? Тому що на останні два призови не було плану відправок. Супер. План відправок надає Генеральний штаб. Нарікають у мерії на тонку кригу. Вихідними у Пслі загинув 18-річний юнак. Тому городян вкотре закликають оминати річку. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Літня жінка загинула під колесами маршрутки у центрі Сум. Обставини аварії разом з працівниками ДАІ з'ясовувала наша знімальна група. Маршрутка рухалася у напрямку аеропорту у другому ряді. За словами водія, дві жінки намагалися перебігти дорогу на червоне світло перед машиною. Одна встигла, інша – ні. Жінка упала і фактично від отриманої травми загинула на місці. Її подруга, з якою вона перебігала дорогу, з місця пригоди зникла. Особа жінки встановлена – це людина 36-го року народження. Буде відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, в результаті яких загинула людина. Водій маршрутки і досі не може оговтатись від пережитого. Вони на красний перебігали. Я навіть, у мене ж тормозного навіть в суті немає, тому що я
Это доли секунды, то есть это просто... Я 25 лет стажа имею, и я не смог ничего, это доли секунды. Міліція проводить розслідування, опитуючи свідків. Інформація щодо водія вже є. Водія опитали працівники ДАІ. Було зроблено аналіз на наявність алкоголю у крові. Аналіз не підтвердився, тобто водій тверезий. Тим часом, попри присутність правоохоронців і огороджене місце ДТП, сумчани не гребуть перебігати дорогу на червоне світло. Ігор Стрільцов, Володимир Спасюнов, АТВ. Із зони АТО на відпочинок повернулася чергова зміна сумського зведеного загону правоохоронців. Із квітами та сльозами радості на очах бійців зустрічали дружини, діти та товариші по службі. З-поміж однакових чоловіків у маскувальному однострої маленька Настя безпомилково помічає свого татуся. Де твій папа був? Командировки. Командировки. А ти Василя ждала? А як ви з мамою його ждали? Там стояли. Очень сильно, так? Да? Дружина Аліна від радості не може добрати слів. Сподівається, що це відрядження стане останнім для її коханого. Дуже переживали, дуже хвилювались. Дуже. Було дуже для нас це серйозно. А когда сегодня он позвонил и сказал, что едет домой? Ну, счастье не передать. Собирались, бежали с Досей встречать папу. Сильно ждали? Конечно же. Все, теперь мы вместе. Чоловікам ще треба здати зброю та спорядження і тільки потім по домівках за святковий стіл. Перед відпочинком останнє шикування. Я вам даю 10 днів відпочити, набратись сил, здоров'я і знову приступити до виконання службових обов'язків. Благодарю за службу! Служу українському народу! Олександр Арутін говорить, в'їжджаючи на Сумщину, одразу відчуває, що вдома, тут дихається легше. Зовсім інша річ – схід України. Ну, опасність, вона там підстерігає, в принципі, на кожному шагу. Тобто, от така обстановка, що постійно треба слідити за якими-то, за людським настроєнням от, місцевих граждан. Тобто, непонятно, від кого чого чекати, тому що в цілому, звісно, люди настроєні так 50 на 50. Доводилося і сепаратистів затримувати, і супроводжувати автівки з вантажами і людьми. Та найбільше запам'яталося Олександру дружня взаємодопомога у підрозділі. Справжнє бойове братерство. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Чотирнадцяте грудня в Україні – день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. 28 років тому держава прийняла в експлуатацію комплекс захисних споруд, так званий саркофаг. Радіація, як війна, когось милує, а в когось забирає найдорожче – життя. Олександр Дурманенко бурив свердловини для питної води в самому епіцентрі смертельної небезпеки і вижив. Натомість загинула його дружина, і це не єдина трагедія родини, пов'язана із опромінюванням. Мой отец, кадровый военный, с 36-го года в Красной армии. После войны он участвовал в испытании ядерного оружия в 53-м году и облучился и умер в возрасте 38 лет. И в 38 лет мне довелось, как раз совпадение 38 лет, довелось мне участвовать в ліквідації аварии на Чорнобильській АЕС. Ті, кому пощастило дожити до наших днів, давно забули про добре самопочуття. Більшість ліквідаторів прикуті до ліжка, а хронічні захворювання стали нормою для кожного з них. Працювали все время на самому реакторі. Дезактивація поміщень, які там потім забетонували і робили цю стіну зі сторони третього реактора. Доза облучення во всіх, звичайно, за день два рентгена. В итоге у меня больше 25 рентген, это больше допустимо считается. Чорнобильці не звикли скаржитися на життя. Попри допомогу держави, розраховують винятково на себе. Нас не ущемляють. Не, то, як було, так і залишилося. Ми хотіли більше, згідно нашого закону, але треба зрозуміти нашу країну. Медицинське, хотілося б, щоб краще було. Медицина, щоб допомагала. Віддати шану ліквідаторам прийшов і сумський міський голова. Ніхто не просив, ніхто не наказував. Просто всі розуміли, що щось
трапилося таке, що треба їхати і ліквідувати це. Не думали про те, про своє здоров'я, про все інше. Думали про те, щоб загасити те полум'я, яке там палало. Минає час, в країні з'являються нові герої, але чорнобильців-ліквідаторів аварії наступні покоління будуть пам'ятати завжди. Адже їх подвиг – перемога у війні над радіацією. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Театр імені Щепкіна у Жалобі. У Сумах простились із заслуженим артистом України Володимиром Берелетом. На сцені він завжди створював неповторні образи і був улюбленцем публіки. Життя актора обірвалося у 42 роки. В останню путь його провели оплесками. Поховали щепкінця на центральному кладовищі Сум. Його життя було пов'язано із театром. Народився в акторській родині, зростав, як водиться, за кулісами. Згодом пішов шляхом батька та закінчив Дніпропетровське театральне училище. Підкорив сумську сцену та став заслуженим артистом України. Який був Володимир Володимирович Берелет? Та різний був. Ми інколи сперечались, інколи навіть з певних причин і сварились. Був різний, але ніколи не був байдужим. І коли ми говорили, що театр, то це був Берелет. Коли ми говорили Берелет, то це театр. Говорять, що немає людей, яких не можна замінити. Може, і немає, але є люди, яких замінити дійсно ніким. Серце актора зупинилось 11 грудня. В останню путь Володимира Берелета проводжали рідні, прихильники та колеги. В 42-летнем возрасте актер – это надежда театра, это его фундамент. И потому такой удар немыслимый, когда не только жаль нашего ребенка театрального, не только жаль актера, а вообще задаешь вопрос Господу, за что и почему. Життя коротке, мистецтво вічне. За свою кар'єру Щепкінець створив близько 100 неповторних сценічних образів. Втрата для театру огромна, але так як зрители знають Вову по ролям, да, і вони його знають тільки зі сцени, то, звісно, для тих, хто з ним спілкувався, дружив, втратити такого друга, талантливого человека, одаренного Богом и настолько преданного, бескорыстного и глубокого. Это очень сложно, наверное, серьезно и для коллектива, и для каждого из нас. Это очень болезненно. Голохвастов у спектаклі «За двома зайцями», Войницький в «Дяді Вані», Стефан в «Циганському бароні». Таким він запам'ятався глядачеві. А ще Володимир Берелет відзначався унікальним голосом. Смотрела когда-то «Цыганский барон», он так прекрасно пел, молодой, красивый. На всех спектаклях его было, просто сейчас я в трансе от того, что ушел из жизни вот такой талантливый человек. От него доброта исходила, просто я не могла сегодня даже не прийти, потому что я знаю, что это талантище, которому надо пойти поклониться в последний раз. Смерть 42-річного актора приголомшила всіх, хто любив та знав заслуженого артиста України. У трагічну звістку не можуть повірити й досі. Я просто знав цього чоловіка і, ну, знаю одно, що він був дуже хороший актер і дуже скромний. Знаєте, добрий і скромний. По крайній мірі, ну, таким я його знав. Таким його запам'ятали і журналісти. В інтерв'ю каналу АТВ Володимир Берелет говорив про свою любов до сцени і бажав колегам здоров'я та повних залів. Саме здоров'я йому і не вистачило. Усе забрала емоційна важка робота – дарувати радість людям. Успіхів, зрителя любящого, всього найкращого. І здоров'я, головне, щоб витерпіти це все, тому що це адський труд, чесно говоря. Здоров'я нам потрібно. Не лише ціни хутру, а й декілька кілограмів дієтичного м'яса. За ініціативою обласного департаменту АПК та клубу кролівників Сумщини відбулася експертно-оціночна виставка кролів. Найкращих вухастих визначали під керівництвом судді зі Словаччини.
Сьогодні їх зірковий час. Хтось від камери тікає, ще не звик до уваги. Інші красуються, наче на подіумі. Віденські, новозеландські, німецькі – ці кролі неабихто еліта. Оцінює вухастих поважна журі. Ідеальний кролик, аби був дуже довгий тіло, що це великан. Мусить бути великий, довге тіло, ухо 20 см і в'яз. Чим вече, тим лучше. Добра шерсть, пружна, густа, то є ідеал. То є дуже хороша шерсть. Наступний на черзі – німецький строкатий велетень. Їх ще називають метеликами за схожість з комахою. Самець заробив 95,5 балів. Ну, це дуже хороші бали. Свого господаря вухастий не розчарував. Цією породою Олександр займається вже 8 років. Самки – хороші мамки, многоплодні, молочні самки. В пам'яті від 7 до 8 до 10 кроликів. Це найкрупніша декоративна порода. Кролики красиві, нарядні, в них преимущество – цінний кролик, що це той, у якого більш-менш симетричні п'ятна з обох сторон. Вдягнені у сірі, білі або ж плямисті шубки, велетенські, зовсім невеличкі за розмірами. Пухнастих красенів на виставці близько півсотні. Женечка, тобі подобаються кролики? Красиві дуже кролики, прийшли показати дитину. События такі рідко відбуваються, на самом деле дуже цікаво. Малышка прийшла, їй все подобається, різні маленькі, великі кролики, тому, в принципі, довольна. Ми приїхали з Лебедина подивитися на кроликів, на виставку. Дуже хороша виставка, дякуємо організаторам. Показати своїх підопічних до Сум з'їхалися члени обласного клубу кролівників із Київської, Харківської та Сумської областей. Це ті, хто входить в клуб кролиководів, які займаються саме кращими видами і породами кроликів, які сьогодні є, мабуть, на Сумщині, в Україні в цілому. Сьогоднішня виставка надає можливість сьогодні, мабуть, на перспективу працювати в області. Ну, я вважаю, в першу чергу з приватним сектором і з людьми, які займаються кроликами в приватному секторі, займатися цим питанням. Це не останній захід департаменту АПК, який зможуть відвідати сумчани цього року. Виставку продовольчих товарів влаштують 17 грудня – до Дня Святого Миколая і 27-го – до новорічних свят. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині, як завжди, розповість моя колега Яніна Стоєн. Зустрічайте та дякую, що з нами.